ялиночка у горщику. Дедалі більше українців роблять вибір на користь багаторазового використання новорічних дерев. І як доглядати за цим, за цією ялиненькою в горщику? Як дослідити походження ялинки? І що ви, зрештою, купуєте? Про все це дізнавались кореспонденти «П'ятого». Беремо бирку, затяжка, бірка-затяжка називається, і чіпляється вона на ялинку любим способом і затягується. І покупець з цією ялинкою йде, і це значить, що це легальна ялинка. Такі яскраво-жовті бирки чіпляють на кожне спиляне дерево. Юлія Хомченко вже досвідчена працівниця Олешківського лісгоспу. Каже, ажіотаж на новорічній красуні розпочався ще за 3 тижні до Нового року. Першими замовляли дитячі садочки, школи та державні установи. Як перевірити легальність ялинки? Вбиває цей штрих-код або сканує і повністю про цю походження даної ялинки. Де вона зростала, з якої вона області, все про неї кажеться. Яке лісництво, квартал, виділ і з якої даної вирубки ця ялинка. Новорічні красуні у лісгоспі вирощують на спеціальних плантаціях. Також заготовляють на ділянках, які відведені під вирубування та оздоровлення лісу. Шкоди лісу воно не шкодить. Де загущене насадження, де є деревина, яка відстала в росту, ми її прибираємо, щоб дати змогу, яка стоїть рядом деревина, дати її далі рости, тому що вони одне одному трошки заважають. Для охочих вберегти деревця ялинки вирощені у горщиках. Щоб пересадити таке дерево, слід чітко дотримуватися 3 правил. Брати сонячне місце, висаджувати у відкритий ґрунт у лютому-березні у яму завширшки не менше 60 сантиметрів. Коли сама купується ялинка, потрібно подивитися, щоб не було пошкоджень на корі. Вони можуть бути різні отвори, можуть відставання кори відбуватися. Херсонка Оксана купує ялинки в горщиках 3-й рік поспіль. Висаджує їх на власному подвір'ї, а напередодні Нового року прикрашає. Каже, настрій гарантований не тільки її родині, а й сусідам. Перший мій самий опит. Зараз у нас 5 ялочок. Ось такі малишки. Це голубі. Будемо висаджувати їх далі. Це в частному домі дуже актуально, дуже класно. Це завжди зелена зимою, літом. Вона дуже любить воду, якби тут трава везде для неї посаджена. Я хочу сказати, що покупати ялинки настоящі, це вже 100 років не модно. Люди, не покупайте ялинки, зберігайте ліс. В Олешківському лісовому господарстві щороку продають близько 1000 новорічних красун. Зрізані деревця – від 100 гривень за метр. Ялинки у горщиках дорожчі. Однак після свят їх не треба буде викидати. Тетяна Савуля, Оксана Наумова, Юлія Португальська. Херсон, 5-й канал.